Правоохоронці Тернопільщини змагалися на бігових доріжках. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю МВС України в області. Змагання з легкоатлетичного кросу серед працівників міліції відбулися в обласному центрі. Організатори заходу – обласне управління внутрішніх справ та фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». Для підтримання здорового способу життя в МВС України Тернопільській області проводиться даний чемпіонат, щоб працівники підтримали свій фізичний і здоровий спосіб життя. В цьому чемпіонаті прийняли участь як працівники МРВ, так і працівники спецпідрозділу батальйону «Тернопіль» ДАІ «Грифон». На бігових дорожках змагалися майже сотня міліціонерів. Кожен спортсмен достойно захищав честь підрозділу, який представляв. За підсумку всіх забігів у загальнокомандному заліку перше місце виборола команда Козівського райвідділу міліції. На другій сходинці працівники Тернопільської міської міліції. Третє місце посіла команда Зборівського райвідділу внутрішніх справ. Програма змагань містила легкоатлетичні забіги на дистанції 1000 метрів серед чоловіків та жінок. На дистанціях 3000, 5000 та 10 тисяч метрів змагалися лише представники сильної статі. Упертою була боротьба легкоатлетів у забігу на 1000 метрів. Серед жінок золото в особистому заліку отримала представниця Тернопільського міськвідділу Надія Онишкевич. Друге місце зайняла Мар'яна Меньків з Бучацького райвідділу міліції, а Наталя Дорош, легкоатлетка зі Зборова, посіла третє місце. Серед чоловіків найшвидше подолав дистанцію Сергій Марчук з Борщівського райвідділу, другим фінішував Володимир Довгополий з міського відділу міліції, а третім – Володимир Фомін з Чортківської міліції. На дистанції на 3000 метрів лідером стали Зіновій Войнаровський з Теребовлі, грифонівець Ігор Хомик та Віталій Шмигельський з Кременця. Забіг на 5000 метрів приніс перемогу Василю Ляшчуку з Кременецького райвідділу. На другому місці Володимир Ярес з Чортківського райвідділу, на третьому Володимир Біляшевський зі Зборівського райвідділу міліції. Завершальним етапом змагань став легкоатлетичний крос на 10 тисяч метрів, у якому переможцями стали козівчанин Василь Малик, Роман Пушкаренко з Бучацької міліції та Михайло Островський із легкоатлетичної команди Тернопільського міського відділу міліції. Усіх переможців нагородили кубками, дипломами та грамотами.